17 на годинниках. Час новин на Інтері. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. Українські армійці поліпшили тактичне розташування на Луганському напрямку, повідомили у штабі АТО. Підрозділи Збройних сил зміцнили і переобладнали позиції для ведення вогню у відповідь. Усі дії армійці відбуваються в межах територій, визначених Мінськими угодами, уточнили військові. Минулої доби на сході поранено 3 наших захисників. Кількість обстрілів з боку бойовиків порівняно з минулим тижнем поменшала. Ввечері з БМП і великокаліберних кулеметів російські найманці гатили по передмістю Попасної. Кілька провокацій влаштували біля Троїцького, Луганського, Катеринівки, Новоолександрівки і Лобачевого. На Донецькому напрямку окупанти з мінометів обстрілювали Павлопіль, а на підступах до Авдіївки і Кам'янки вели вогонь з гранатометів і піхотного озброєння.